Припинити катування кримсько-татарського бранця. Уповноважена Верховної Ради України з прав людини Людмила Денісова закликала російську омбудсменку Тетяну Москалькову відреагувати на нелюдське поводження з Теймуром Абдулаєвим. Днями незаконно засудженому фігуранту ДРУГу Сімферопольської групи у так званій справі про тероризм стало зле в російській колонії. В Абдулаєва піднялася температура, з'явилися слабкість та кашель. Але бранцю не лише не надають медичну допомогу, його з невідомих причин відправили до штрафного ізолятора. Українська омбудсмен Людмила Денісова вимагає забезпечити Теймура Абдулаєву належне лікування. Вона закликала міжнародну спільноту тиснути на окупанта до повного звільнення наших бранців. Прошу міжнародну спільноту звернути увагу на кричущі порушення прав кримського татарина, який незаконно утримується у російській колонії, продовжити діяльність, спрямовану на захист прав усіх бранців Кремля, посилити тиск на країну-окупанта, аби змусити припинити порушення норм міжнародного права та негайно їх звільнити.